trebuie să ieși de rezervație. Скажи. Давай. Скинем татові. Чудо, чудо ручку. Він, до речі, вчив вроді німецьку в школі. От хай згадує. Та поясню вам. Де заражать? Дома, дома. Ну, Степчик, попробуй, хоч одне слово. Я ж що, зраз знімаю дратата? Так. Мама, хоч раз не зразки. Що скаже, каже. Чекайте, що покривають. Да, покажи. Дядя Фігей. Да, не читає. А, вона на обичному, а не почекайте, да. Ні? Ні. Вона тільки той зошит тільки. Да. А тут тихо. Какая?